Валентин до автомобілів ставиться не як до розкоші, а як до засобу пересування. Його Нісан не новий, ввезений з-за кордону. Купував його з огляду на безпеку та можливість повсякденного використання. Каже, правила розмитнення, які є зараз, абсурдні, бо інколи плата за українські номери перевищує вартість авто удвічі. Основная масса против. Это именно вот по той причине, что я говорил, что невозможно отследить данный автомобиль, хотя это неправда. Автомобили эти отслеживаются. То есть они точно так же пересекали границу, точно так же есть данные, точно так же они страхуются. Второй момент. Опасаются того, что будут автомобили резко подешеветь. Но, по сути, подешевеют все автомобили. То есть человек, там, грубо говоря, который за 3000 долларов купил здесь Ланос, он будет стоить 1000 долларов, образно. Но он продаст этот Ланос за 1000 доларів і за 2000 доларів купить собі Audi, а не за 5-7, як зараз. Автопробіг володарів машин із європейськими номерами пройшов у багатьох містах України. У Дніпрі до акції приєдналися близько 200 водіїв. Колона розтягнулась майже на кілометр. Привертали таким чином увагу до проблеми розмитнення. Автомобіль стоїть у нас, Ланос, 10 тисяч доларів. Ну, це нереально, тому що в Польщі такий автомобіль стоїть 1000 доларів, бушний. На даний момент можливо завести і розтаможити автомобіль тільки свише 2010 року, який мотор буде обладати системой Евро-5. И вот мы, значит, требуем убрать эти обмеження, хотя бы опуститься до Евро-3 и год, чтобы был 2000 минимум. Это для тех машин, которые будут въезжать на постоянной основе для всех украинцев. Маршрут проклали через все місто. Стартували з лівого берега, проїхали через Новий міст. Далі на набережну та вгору по вулиці Космічній. Кінцева точка біля виїзду з міста. Активісти-автомобілісти збираються нагадувати про себе доти, доки влада їх не почує. Аліна Лєфтєрова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.